Лизавета Левченко – студентка 6-го курсу спеціальності «Соціальна робота». Вільний час присвятила роботі у громадській організації «СД Миколаїв», а саме є активісткою та організатором командних заходів, наприклад, таких як «СД Сніданок» та «СД Тайм». Для дівчини членство організації є натхненням на нові проекти та можливістю розкрити себе як громадського діяча і людини. Так, друзі, ось наша гостя вже в студії. Лізо, вітаємо тебе. Доброго. Доброго. Як настрій і як справи? Чудовий настрій, все круто. IT-кластер в Миколаєві, і зараз IT буде організовувати захід саме для дівчаток. Так. Хоча раніше казали, що IT-шниками можуть бути тільки чоловіки. Руйнуємо стереотипи. Я, наскільки зрозумів, оцей захід – один із таких важлів, які можуть зруйнувати цей стереотип про те, що в IT більшість все ж таки працюють хлопці. Так, ми вирішили організувати від IT-кластера захід для дівчат, щоб всім довести, що в IT є не тільки чоловіки, є дівчата, і вони також працюють, і вони на рівні, і вони хочуть розвиватися не тільки в своїй IT, але й в інших, тому захід направлений на психологію, на стиль і на такі ось дівочі справи. Тобто з IT він не пов'язаний з IT-сферою, так? Ні, не пов'язаний, але він для жінок в IT. Тобто, якщо ти не айтішниця, то тобі, ну, не доля потрапити на цей захід. Так. Чому так? Тому що от організовують IT-кластер, це об'єднання компаній зі сфери IT, тому вони, звісно, роблять для айтішників. Ну, це логічно. Своє для своїх, скажімо так. Так, так. До речі, чи зможуть потрапити айтішниці, ну, з Миколаєва, чи, наприклад, якщо, ну, там, ну, гості нашого міста, але вона так виявилася, що вона теж айтішниця, і вона буде в суботу вільна. Вона зможе потрапити? Якщо таке трапиться, зірки, то, звісно, так. То, звісно, ми зможемо прийняти, але потрібно зареєструватися, це обов'язково. Тобто попередня реєстрація має бути. А вхід на захід вільний, наскільки я зрозумів, так. Але за попередню реєстрацію. Так. Розкажи детальніше про спікерів. Ми знаємо, що їх буде 3. Так. Буде Інна Сіміага, це найвідоміший стиліст Миколаєва. Вона так, буде дівчатам робити зачіску чи образ їм якийсь буде, створювати? Так, створювати образи, показувати, що цієї от осені модно, що потрібно носити, з чим носити, як носити. Також буде Тетяна Комарова, це от остеопрактик, це по жіночому, по здоров'ю, по тому, як пов'язаний наш внутрішній стан і тіло. Ось, і буде ще тобто от Альона... всі хвороби від того, від душевних переживань, можна так сказати, ну, на її думку, так? Так, так. Не те, щоб всі, але можна через фізичні вправи вилікувати багато проблем, хвороб. І також буде от Альона Шуліна, це такий психолог дуже відомий з НЛП. Вона буде також розповідати та на якихось конкретних прикладах показувати, як можна вирішити ті чи інші проблеми, як жити в гармонії, в ізобіллі, ну і таке інше. А чи відвідувала ти колись подібні заходи і чи допомогли вони тобі? Я, мабуть, не стільки відвідувала, скільки от організовувала, вже саме багато психологічних. За такими темами, так? Так, за схожими і такими темами, тому, я думаю, буде дуже цікаво, тим паче безкоштовно. Мені здається, що потрібно обов'язково прийти та послухати, тим паче в суботу. А як можна потрапити на захід? Зайти на сторінку IT-кластера та зареєструватися. Також буде у Фейсбуці, так? Так, також буде чай, кава, десерти, тому все буде гарно. І дуже гарне місце – це Sky House, це от один з таких от ресторанів відомих на другому поверсі. Там такий от гарний вид на місто, тому також буде працювати фотограф, тому все має бути на вищому рівні. Так. Окей, ми зрозуміли так, що організовують айтішники для айтішників. Вхід останнім заборонено. Але все ж таки, якщо, наприклад, людина не у сфері IT працює, але, наприклад, цікавиться. Чи це не рахується? IT-сфери, так, а можливо, цікавиться. Ну, можливо, ну, наприклад, десь там щось навчається. Читає в інтернеті, так, або навчається. Ні, на жаль, ну, якщо навчається в своїй IT, то можемо розглядати її анкету. Але, на жаль, там заявок ми можемо прийняти тільки 30, бо кількість місць обмежена. Вже більше половини є. Ось. Але час ще є, тому що захід у нас відбудеться в суботу, правильно? В суботу, так. А які очікування у тебе від заходу і яка тема тобі з цих, про які ми говорили, здається найцікавішою?
Ну, мені найцікавіше це психологія. Я дуже багато читаю з цієї сфери і мені цікаво. А також думаю, що... А яке було перше питання? Твої очікування, друзі. Так, мої очікування. Я дуже хочу познайомитись з усіма зі сферою та ІТ, тому що я людина нова, я працюю тільки другий місяць, але дуже хочу познайомитись, налагодити зв'язки, влаштовувати якісь спільні проекти, заходи, от якісь ідеї, допомагати іншим. Тому для мене важливо, от найперше, це комунікація, знайомство. І також, щоб всім сподобалось, бо буде багато наступних заходів, вони вже більше будуть, деякі будуть направлені на отизні теми, а деякі будуть вже по ОЗОПці, по саме от IT, QA. Суто професійні. Так, суто професійні, їх буде багато. Ми плануємо приблизно раз у місяць по одному-два заходи, тому має бути насичено і ми хочемо робити багато корисного для міста, саме в сфері от IT. До речі, на початку нашої розмови ми зазначили, що ось, ну і протягом розмови теж ми нагадували, що це захід для дівчат і що в IT-сфері ну, був такий стереотип, що раніше працювали тільки чоловіки. А зараз ти вже ось зазначила, що ти працюєш два місяці, ти починаєш зі всіма знайомитись. Чи є в тебе вже спостереження, що можливо все ж таки там дівчат більше, чи однаково чоловіків і жінок? Ну, дівчат точно не більше і точно не однаково, але дівчат багато. Я приблизно читала статистику, що в Миколаєві приблизно 50 компаній і приблизно 2000 айтішників. Ну, це приблизно на, в минулому році такі були підрахунки. Але, думаю, жінок десь відсотків 35, ось десь ну, так. Ну, це велика кількість, так? Ну, так, немало, насправді. Але, ну, не більше точно. Але дуже багато на керуючих посадах, тому я... Дуже пишаюсь цим. Аліза, ти казала, що будуть направлені також заходи суто ось професійні, так? Навколо IT-сфери взагалі багато так. Людина, яка, наприклад, ось я, яка не пов'язана з IT-сферою жодним чином. Гуманітарій. Так, гуманітарій, абсолютно вірно. Для мене ось IT-сфера – це дещо незрозуміло. Чи будуть лекції, які будуть пояснювати популярним так, людям, які у цьому не знаються, що таке IT і як це працює? І наступний захід після цього планується для людей, які хочуть потрапити в IT, буде приблизно такі направлення, як веб-дизайн, як розробка, як QA і просування у соціальних мережах. Ось. І це буде для людей, які хочуть навчатися, які хочуть пройти конкретні курси з даної тематики. І тому кожна людина зможе прийти, якщо вона студент, або якщо вона шукає себе, або якщо вона хоче знайти себе в цій сфері, тому вона зможе прийти і навчитися. Не навчитися, а скоріше дізнатися, де можна навчитися, в кого, за який проміжок часу. Я зрозумію, що взагалі ці сфери – це цієї людини чи ні, так. І я так розумію, що там можна буде прийти, наприклад, і Денисові, не тільки так, дівчатам. Так, звісно, і вам, Світланка, теж можна. Ой, клас, дякую. Там не буде такого, так, відбору жінки, IT-сфера. Що ж, Лізо, давай коротенько нагадаємо, де і коли відбудеться захід. Захід відбудеться вже в цю суботу о 15:00 в Скайхаусі. І реєструватися у Фейсбуці, у заході, назви, будь ласка. Дівчата в IT, там по-російськи написано, дівчатки в IT, о моді, красоті і здоров'ї. Також можна зареєструватися і в Інстаграмі. Так, друзі, якщо у вас виникне бажання, обов'язково реєструйтеся, захід цікавий. Ну ось ми з Денисом ведучі, він хлопчик, я дівчинка, але ведучі не айтішники, тому, друзі, ми цього разу не потрапляємо, а вам радимо. Так, якщо ви в IT-сфері і ви жіночої статі, ласкаво просимо.